Коронавірусний рекорд, інтернет-шахрайки, нові правила дорожнього руху та субсидії по-новому. Про це і не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 149 жителів області захворіло на коронавірус. На сьогодні це рекорд за кількістю виявлених хворих за добу з початку пандемії. Найбільше, а це 89 нових хворих, зафіксовано в Кропивницькому. Загалом було проведено 943 ПЛР-дослідження. Уявимо, що 100 осіб, які ми бачимо на сьогоднішній день, близько 80 захворівших вперше, 80 осіб лишаться на лікуванні амбулаторному. В них в 30% взагалі мінімальних клінічних будуть проявів, всі інші будуть отримувати відповідне амбулаторне лікування. З 20 осіб, які зараз потрапляють до умов стаціонарного лікування, близько 15 осіб будуть потребувати кисневої підтримки, близько 10 осіб потраплять до реанімації, і відповідно, на жаль, 3 особи загинуть. Це сьогоднішня статистика, ми маємо летальність близько 3% від загальної чисельності пацієнтів. 80 балонів з киснем на добу використовують для лікування хворих на ковід в обласній лікарні. Раніше ця цифра була наполовину меншою – близько 40 балонів. Однак з початком епідемії попит зріс через збільшення кількості хворих, які потребують кисневої підтримки. Зараз в обласній лікарні є 190 балонів з киснем, з них 55 лікарня отримала завдяки благодійній допомозі, каже головна лікарка. На сьогодні у нас 15 пацієнтів знаходяться в реанімаційних відділеннях, в інфекційному відділенні і в реанімаційному відділенні, у загальнолікарняному, будемо так говорити. 15 пацієнтів в вкрай тяжкому стані, які потребують ШВЛ, які потребують великих потоків кисню. Також біля 30 пацієнтів, які потребують кисню. Тому така от потреба у нас є. Семеро вагітних хворих на коронавірус за останні два тижні народили малюків в обласній лікарні. Про це повідомила головна лікарка закладу Лариса Андрієва. Одній жінці зробили кесарів розтин. Наразі вона знаходиться в реанімації. Ще одна вагітна перебуває в інфекційному відділенні. Стан усіх жінок, у яких діагностували коронавірус, стабільний. У немовлят негативні результати тестів на COVID-19. 4 апарати штучної вентиляції легень підсилять потужності медичних закладів регіону, які борються з коронавірусом. Два апарати Кіровоградщина отримала від фонду Ріната Ахметова. Один з них встановлять у Петрівській центральній районній лікарні, інший – в обласній лікарні, де рятують найважчих пацієнтів. Детальніше – Ірина Вернигора. Передати техніку благодійники приїхали до Петрівської центральної районної лікарні. Апарати французького виробництва, один такий коштує близько 30 тисяч євро. Унікальність цього обладнання така, що ви можете указати ріст, вагу, скільки вам років, і він нажимає кнопочку, він починає працювати. І це тут мінімальне втручання людини, мінімальне втручання. І це дуже класно, тому що радянські ШВЛи, які є в лікарнях ще досі, вони дуже складні. Він дуже нескладний у установці інсталяції і може працювати одномоментно. Вмкнули, там є акумулятори і зразу ви можете працювати на ньому і допомагати. І це дуже важливо в умовах епідемії, коли треба оперативне втручання. Наразі Петрівська центральна районна лікарня має 3 апарати штучної вентиляції легень. Один ми теж отримали від Мединвесту на початку літа, апарат експертного класу. Один середнього класу і такого експертного класу – це в нас вперше. Тим паче, це французький. В нашій лікарні, хоч ми не являємося опорною, знаходиться 8 хворих з позитивним тестом на ковід. І 62 з пневмоніями. Ще 2 апарати надійдуть у регіон як державна підтримка, зазначив голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. Апарати ШВЛ, як ви знаєте, це дороговартісне обладнання. Їх в області, чесно кажучи, не вистачає. Ми намагаємось їх докуповувати за бюджет, але якщо от соціально відповідальний бізнес такий з'являється, це дуже гарна підтримка для
людей і для влади. Наразі на Кіровоградщині у лікарнях, які борються з коронавірусом, є 39 апаратів штучної вентиляції легень. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Два схожі випадки шахрайства за останній тиждень викрила кіберполіція на Кіровоградщині. Одяг та взуття, якого не існує, продавали дві жительки області через соціальні мережі. Про це розповів інспектор відділу протидії кіберзлочинам Дмитро Рябоштан. Наразі за обома випадками вирішують питання щодо оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. 21-річна жителька ошукала понад 5000 людей на суму близько 500 тисяч гривень, інша 23-річна – більше 200 людей на загальну суму майже 400 тисяч гривень. Вдома у затриманих знайшли комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки. Дії особи кваліфіковані за частини 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років. Досудове слідство триває. Триває будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Новий Стародуб Петрівського району. Тут незабаром зможуть отримувати медичну допомогу близько 4000 жителів сіл Новий Стародуб, Олімпіадівка та Червоносілля. Скільки коштів виділили та на якому етапі роботи, Ірина Вернігора знає. Будівництво сільської амбулаторії розпочали в червні цього року. Вартість об'єкту – близько 6 мільйонів гривень. Така лікарська амбулаторія дуже важлива для місцевого населення. І завдяки нашому новому лікарю первинки сюди приведуть гарного, нового, професійного сімейного лікаря, який буде працювати тут і обслуговувати наших людей. Наразі сільська амбулаторія знаходиться в орендованому приміщенні. Директорка майбутнього медичного закладу Тетяна Побережець каже, залучає на постійну роботу лікарів із інших міст. В селі Новий Стародуб є один лікар-педіатр і лікар-стоматолог, які мають переїхати сюди, в цю нову амбулаторію. Також ще є 6 медсестричок і невідкладна допомога, яка надається в цьому селі, в нас цілодобово. На сьогоднішній день вже запропоновано двом лікарям переїхати до нас, і вони зараз в роздумах. В принципі, приїжджали кандидати, але вони нам не сподобались. Ми вирішили, що ми будемо чекати тих лікарів, яких ми захочемо, які будуть перевірені. Ремонтні роботи в амбулаторії Нового Стародубу планують закінчити 20 грудня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Штрафуватимуть за ходіння в темну пору доби без світловідбивальних елементів жителів Кіровоградщини. Від учора набули чинності нові правила дорожнього руху, на яку суму можуть покарати порушників та як бути видимим у темряві, дізнавалися наші кореспонденти. Використовувати світлячки – нове правило зобов'язує тих, хто рухається вздовж узбіч, не лише поза, а й у населених пунктах. Це можуть бути світловідбивальні брелоки, браслети, стрічки чи елементи на одязі. За порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачена адміністративна відповідальність, яка визначається статтею 127 Кодексу України про адмінправопорушення. Так, для прикладу, за частиною першої цієї статті передбачено накладення попередження або ж штрафу у сумі до 51 гривні. За словами інспекторів, автівка, якщо вона рухається містом з допустимою швидкістю 50 км на годину, має гальмівний шлях 40 метрів, а пішоходи у темному одязі помітні водієві на відстані щонайменше від 5 до 15 метрів. Найбезпечніше є білий одяг, який є більш видимим на дорогах. Для водіїв це вже 50-55 метрів, а коли на одязі чи вдягнути якісь вбиваючі елементи, чи жилети, чи ще щось подібне, да, є різні, є брелки так, що світловідбиваючі, то наша помітність зростає в рази. Це близько 150 метрів. Понад сотня травмованих та 9 загиблих. Така статистика ДТП з пішоходами в області за останні 10 місяців. Марія Тарасенко, Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Заяви на субсидії та соцвиплати управління соцзахисту більше не прийматиме особисто. Необхідні документи громадяни зможуть надіслати поштою або в електронній формі. Такі нововведення почнуть діяти з 1 січня 2021 року. Аби отримати допомогу від держави, жителі області також зможуть подавати заяви з необхідними документами до своїх територіальних громад та центрів з надання адміністративних послуг, а звідти увесь пакет документів протягом 3 днів надсилатимуть до управління соцзахисту. Нововведення має спростити процедуру, каже Олександр Догаров. У
будь-який громадянин для того, щоб отримати якусь допомогу, повинен буде звертатися не до органів соціального захисту населення, які там розташовані в райцентрі будуть, так? А безпосередньо до об'єднаної територіальної громади, за місцем свого проживання. До 1 березня цей пакет документів буде у вигляді паперовому, а починаючи з 1 березня 2021 року, органи соціального захисту населення будуть приймати ці документи лише в електронному вигляді. У Кропивницькому замінили частину водопроводу, який подає воду на центр міста. Ділянка біля складів Браченка складна. Відрізок більше сотні метрів пролягає під діючим залізничним полотном. За процесом санації труби спостерігали наші кореспонденти. Роботи із заміни ділянки центрального водопроводу в обласному центрі розпочалися тиждень тому. Раніше за кошти кредиту Світового банку замінили більше 2 кілометрів цієї магістралі на пластик. Нині вже за власні кошти замінили ще 180 метрів, говорять в обласному підприємстві «Дніпро-Кіровоград». Складність цієї роботи в тому, що трубопровід проходить під залізничною колією, яка з'єднує помічну і знаменку, тобто тут важливе значення залізнична колія. Трубопровід вже амортизований, тобто йому вже 40 років, він прокладений на 80-му році. І коли з'явився невеликий витік на території цієї студії, ми прийняли рішення, що терміново необхідно замінити цей трубопровід. На сьогодні закупили матеріали, залучили необхідну техніку та фахівців. Роботи тривають зранку майже до опівночі, якщо дозволяють погодні умови. Водопостачання не припиняли, воду пустили резервною мережею. Процес заміни контролює виконроб ОКВП «Дніпро-Кіровоград» Руслан Лужняк. Нагрівається поліетиленова труба до 225 градусів, витримується температура в 20 хвилин, тоді під тиском вона гідравлічним пресом здавлюється і видержується ще 40 хвилин, так сказати, це время охолодження. Після цього нову пластикову трубу діаметром 450 мм протягують у стару металеву діаметром 600 мм. Вона служитиме новій кожухом. Але й без нього львівський виробник дає гарантію на труби мінімум 50 років. У нас є сертифікований зварювальник, в нього є сертифікат, він навчався в тому ж самому Львові. Здавали екзамени хлопці, тобто згин, розгин, розрив, тобто це мало вірогідно, що на стику щось може страпитись. Це тільки якщо десь заводський брак в трубі, це дуже-дуже-дуже рідко. Санація цього відрізку коштувала підприємству близько 300 тисяч гривень. В тариф закладено основні витрати – це на електроенергію, на реагенти, на обслуговування мереж та на те, щоб поточні витрати несли підприємство на надання послуги. А якраз на реконструкцію інженерних мереж, будівель та споруд і використовуються кошти кредиту Світового банку. В цілому по Дніпру-Кіровоград у нас більше 1000 кілометрів водопроводів. І якщо говорити в загальній вартості, звичайно, досконало ніхто не рахував, але це близько мільярда доларів. Необхідно, щоб поміняти всі водопроводи. Саме тому водоканали працюють по принципу постійна методична заміна кожного року. Цього року замінять ще одну ділянку центрального водогону на вулиці Пашутіна. Алла Зейферт, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Гаряча лінія з надання психологічної допомоги жертвам домашнього насильства розпочала роботу в Кропивницькому. Працює вона в рамках акції «16 днів проти насильства», яка проходить щорічно з 25 листопада по 10 грудня, аби привернути увагу суспільства до різних форм насилля. Протягом 2 тижнів люди можуть звернутися за отриманням первинної психологічної допомоги за номером телефону, який ви бачите на екрані. До акції долучилась обласна влада. Помаранчевим кольором підсвітили будівлю Кіровоградської облдержадміністрації, адже девіз цьогорічної кампанії «Розфарбуємо світ у помаранчевий колір». Покоління рівності виступає проти зґвалтувань. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. 27 листопада очікуємо хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер південно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду.
По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі від 0 до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».